Сьогодні пророк – це передостанній пророк Старого Заповіту. Я нагадаю, що ми знаходимося в такій мандрівці через всі книги Біблії. Грецьке слово «Біблія» ніколи не зустрічається в самій Біблії. Це слово означає «бібліотека», і наша бібліотека – це, власне, Біблія. І ця бібліотека складається з 39 книг, які є сакральні для юдейського народу, починаючи з Тори, потім Писання і Пророки, і далі 27 книг Нового Заповіту. Так ось, ми зараз знаходимося на 38-й книзі. Тобто ми вже 38 книжок розглянули, і нинішня книжка – це сувій пророка Захарії. Він відноситься до жанру, до того блоку малих пророків, малих через те, що їхнє пророцтво тривало невеликий час, і те, що вони записали, не дуже об'ємне. Захарія – це пророк, який жив на початку другого храму. В результаті бунту і гріха юдеї вони були вигнані в полон. Північне царство раніше на два сторіччя, вони асирійці їх захопили і асимілювали. Південне царство пізніше – Вавилонська і Нововавилонська імперія їх не асимілювала, але забрала в полон, потім почався процес повернення. І, власне, минулий пророк, той, що тиждень тому ми розглядали Агей чи Огія, він закликав людей до відновлення храму. Захарія це продовжив. Ну, окрім того, Захарія дуже цікавий і незвичний пророк. Єронім, перекладач першої Біблії на мову європейську, перший переклад Біблії Старого Заповіту – це Септуагінта, це грецька. А в п'ятому сторіччі Єронім на латинь переклав всю Біблію, він називав Захарію найнезрозумілішою книгою Старого Заповіту. Чому? А тому, що апокаліптичний жанр і численні видіння, які супроводжують цей жанр, робили її складною для тлумачення. І все ж, книга пророка Захарії дуже цитована Новим Заповітом. Вона, не дивлячись на свій розмір, багаторазово зустрічається в книзі, в Євангеліях самих і в книзі Об'явлення. І ця книга дуже важлива навіть до представлення портрету Месії грядущого, тобто Ісуса. А взагалі, я вже казав, що ця книга – це класична апокаліптична література. Перша третина – це у нас видіння, це дуже специфічний жанр. Там використовуються цифри, кольори, слова з секретним кодом, боротьба між добром і злом в цьому світі і кінець світу, сильне відчуття такої божественної всевладності, використання тварин, людино-тварин. І Бог передає видіння через сни, через ангелів. І ключовий фокус на майбутнє. У Новому Заповіті ми зустрінемося з цим жанром в апокаліпсисі Івана Богослова. Це остання книга, яку ми маємо у Новому Заповіті. І все ж цей жанр, доволі унікальний, який використовували виключно юдеї, він найчастіше з'являвся у критичні часи національного занепаду. Цей жанр, націлений на майбутнє і світло в кінці тунелю, допомагав жити і виживати. А ще допомагав народові, який потрапляв в скрутну ситуацію, чіткому свідомістю, що Бог керує історією, і в кінці є все одно порятунок. Тобто дана ситуація – це не завершення і не тупик. Отже, що ми маємо з таких ключових речей. Три думки основні, які би я хотів звернути вашу увагу згідно книги пророка Захарії. По-перше, головна ціль книги, як і попередньої, це заохочення юдеїв, які вернулися з неволі, відбудувати храм. Здавалось би, що таке храм? Ну, це споруда. І все ж це не просто була споруда для юдеїв. Храм мав не просто навіть сакральне значення, це було місце їхніх не так формальних і неформальних стосунків з Богом, місце, в якому Бог персонально відкривав себе.
І Огій, Агей, пророк, бачить, що це така апатія народу. А ось в Захарії ми бачимо так само, що це є і вороже втручання, і все ж храм важливий. До речі, я зроблю ремарочку. Справа в тому, що богослов'я храму Нового заповіту і Старого заповіту дуже сильно відрізняється. Прямий наказ збудувати храм для Божого проживання був тільки в перший Мойсею даний, це була палатка, бо люди жили в шатрах. Потім був даний Соломону, люди вже жили в домах, і був збудований храм такий реальний. І, власне, історія храму завершується з Єзекіїлем. Він бачить, як слава Божа покидає храм. Все. Більше Бог не живе серед людей. Ідея сакральних місць – це уреальнити божественну присутність. В Новому заповіті є велетенська прірва між цим розумінням. Якщо в Біблії загалом храмом називається небо, земля, природа, Єрусалимський храм, то в Новому заповіті храмом називається тіло людини і зібрання спільноти людей, які визнають Ісуса Богом. Тому ідея храму в Новому заповіті перекочувала зі споруди на збір, собор людей, де б вони не зібралися. І коли були часи гонінь, вони збиралися в катакомбах чи в лісі, це все одно був храм, бо там були люди, які поклоняються Ісусу. Ось тому таке християнська реюдеїзація 2-5 століття, воно використало слово «храм» для своїх культових споруд. Но це не зовсім доречне слово вжиток. Він, скажімо так, богословсько, м'яко кажучи, не самий коректний, бо новозаповітній храм – це людина. Це перша думка. Друга думка. Книга Захарії неймовірно месіанська. Багато пророцтв на життя Ісуса. Ми з вами знаємо, що для євреїв було напружено. Зараз ми йдемо до святкування Різдва. Захід вже почав період Адвенту, зараз свічка надії. До речі, свічка надії – це пророцтво. Бог обіцяв, що прийде Месія. Так ось книга пророка Захарії, вона просто кишить ось такими пророцтвами. Наприклад, 9 розділ нам представить: «Цар покірно їде на молодому віслюку». Зрозуміло, що це нонсенс для багатьох володарів. Володар на коні в'їжджає, володар велично в'їжджає. Цар на віслюку – це був образ царя миру. І ось таким царем представлений Ісус. Він їхав, йому агресивність чужа. Він цар миру, він ворожість знищує через мир, через любов і благодать. І ось його панування, пише Захарія, буде від моря до моря, від рік до кінця землі. Тобто по всім межі Всесвіту. І це панування буде духовне. Тобто це всеперемагаюча правда любові, яка охопить весь світ. Тому пророцтво Захарії, воно відрізнялося згодом від мілітаристського уявлення, яке мали юдеї у першому столітті. Чому їм Ісус був чужий? Вони чекали завойовника, який звільнить їх від римлян. От перше пророцтво. Друге пророцтво ми знаходимо у Захарії таке бачення про зраду і продаж Спасителя за 30 срібняків. Тобто мова йде про те, що це таке доволі символічне видіння. І саме з пророка Захарію цитує євангелист Матвій, коли описує, що зрадник Юда спродав Ісуса Христа за 30 срібняків. Ось ці срібняки, звичайно, Юда приніс назад, кинувши в храм, вони пішли на купівлю землі для поховання самогубців і приходьків. І, до речі, видіння останніх днів життя Ісуса – це не тільки з срібляками зв'язано. В 12 розділі читаємо про проколення ребра, бо цікаво, що для перевірки смерті Ісуса йому було пробито списом ребро. І пророк Захарія прямо пише слова, вони поглянуть на нього, якого прокололи, і будуть ридати за ним, як ридають за єдинородним сином. І було незрозуміло,
Кому ці слова приписані? Аж до книги Іоанна Богослова, Апокаліпсиса. В Апокаліпсисі Іван цитує цей розділ Захарії і каже, що коли прийде Господь Ісус судити світ, то ті, хто розп'яли його, ті, хто прокололи, він буквально цитує Захарію, хто прокололи його, вони розкаються і будуть ридати. Це таке бачення кінця. Побачать його і заплачуть. Ще в Захарії таке дуже ясне пророцтво на таку реальність, як уражу пастиря і розпорошуються вівці. Ми знаємо, що це стосується того моменту, коли Ісуса ув'язнили, і його всі апостоли розбіглися хто куди. Ми знаємо, що це так само суттєво для будь-якої організації, коли є проблеми з лідерством, то наступає хаос. І коли Захарія представляє от майбутнє, то новозаповітні автори бачать дуже ясну вказівку на Христа. А ще вони бачать в Захарії от пророцтво завершення. Прийде Господь, Бог і всі святі з ним. І в той день, прийде той день. Це другий великий блок. І третій блок, який такий дуже з важливих тем Захарії. В Захарії дуже важлива ідея, що Бог любить кожну людину, і Бог бажає порятунку і добра для кожної людини на землі. І от я хочу зацитувати, щоб ви послухали голос пророка. Пророк Захарія, це з нового перекладу читаю Турконяка, з 8-го розділу. Так говорить Господь Саваон. Ще прийдуть в Єрусалим численні народи і мешканці багатьох міст. Так само мешканці одного міста приходимуть до іншого і говоритимуть. Давайте підемо, щоб помолитися перед лице Господа, шукаючи прихильності Господа Саваота. Піду і я. Прийдуть численні народи і навіть потужні племена шукати Господа Саваота в Єрусалимі, благаючи про прихильність Господа. Так говорить Господь Саваот. У ті дні станеться так, що 10 чоловіків з усіх тих різномовних народів вхопляться за полу одягу юдея, говорячи, ми підемо з тобою, бо ми дізналися, що з вами Бог. Це таке яскраве пророцтво, яке представляло нереальну річ для юдеїв, яку вони, до речі, так і не зрозуміли, що вона сталася з Ісусом Христом. Тому що апостол Павло, який відчув свою місію проповідувати язичникам, тобто не євреям, він тим самим поніс вчення про єдиного Бога, в якого вірили юдеї, поніс всі народи і зробив його доступним. Це було їм пророковано. Тобто Бог буде Богом для всіх народів. Прийдуть численні народи і схочуть поклонитися разом з євреєм його Богу. Оцей важливий момент, як на таку універсальність віри в Бога, всесвітню універсальність, вона євреями була незрозуміла і не прийнята, або вони цього не хотіли, або були не готові. Ми бачимо по пророку Йоні насправді такий зашкал націоналізму, духовного націоналізму, тобто спасіння для нас більше нам ніхто не треба. Більше нікому це не стосується. І божественна правда, вона переважила навіть таку національну чи націоналістичну обмеженість народу. І ось пророк Захарія каже в кінці вже свого пророцтва «І стане Яхве царем усієї землі». Це той час, коли буде єдиний Господь і єдине його ім'я. Тобто Захарія бачить немислиме не завоювання євреями землі, а бачить, що Богу підкоряться люди усієї землі. І коли ми візьмемо на історію християнства і побачимо на серцевину і суть проповіді Євангелії Ісуса Христа, то вона, власне, вона досягла усієї землі, бо практично зараз немає ні одної значимої нації, де б не було християнської церкви. І тому Богу, якому початково поклонялися лише юдеї, цей Бог став Богом усього світу саме через працю церкви через християнство. Ось у видінні Захарії є такий докір до євреїв. З однієї сторони вони прийшли з полону інші. Вони вже перестали поклонятися ідолам. Тобто вони вже відійшли від поганства, але любові значимої до Бога вони не здобули. Ось вони
такий цілий список, чого вони мали би бути добріші, але щоб Бога любити – ні. Бо любов до Бога виражалася в тому, що ти маєш особливі стосунки з ним через поклоніння, ти готовий до майбутнього, який він представив, і ти з ним живеш по його заповідях реально зараз. Ти виконуєш те, що Бог для тебе представив і намалював. Ось. А вертаючись до жанру апокаліпсису, скажу, що Бог малює перспективу. В божественній перспективі очевидно, що правда в кінці переможе, навіть якщо вона буде пригнічена. Який би не був тупиковий момент розвитку історії, Бог з кожного моменту зможе використати на добро, тому що він верховний володар. Чому Бог не втручається в кожну деталь? А тому що він дав свободу і суверенність людині робити так, як вона хоче. Но не може світ покотитися взагалі ж якось дуже криво, бо кінцевий суд належить Богові і його панування всесвітнє. Тому людина, яка, як казав один богослов, навчить людей думати. Думаючи, вони знайдуть Бога. Ось це така, так можна завершити ось огляд цієї книги. От навчить людей бачити реальність, яка відбувається, і людина буде шукати і знаходити Бога.